В ефірі програма «У фокусі подій». Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі. Сьогодні на порядку денному у кожного з нас дуже багато різних тем, від політичних дискусій до передвиборчих баталій. Проте є ще одна тема, яка безпосередньо стосується всіх нас, всіх, хто мешкає в нашому місті. Це тема опалення і гарячої води. Власне, тарифи на ці послуги обговорюються дуже активно, але ми вирішили сьогодні запросити в студію, так би мовити, перше джерело, очільника комунального підприємства теплових мереж Павла Миколайовича Карася. Дозвольте вам його представити. Павло Миколайович, вітаємо вас в студії. Дякую, що завітали. Павло Миколайович, ну, чесно кажучи, коли ми з вами не дуже давно спілкувалися, мене дуже збентежила ваша відповідь тоді, що опалювальний сезон у Черкасах під загрозою. Ну, пройшло трохи часу, начебто ситуація трохи покращилась. Це мені так здається, чи вона дійсно покращилась? Прийняті певні рішення, які дозволяють більш певно дивитися в майбутнє, але я не можу сказати, що проблема вирішена. Проблема загальна – це ситуація з газом. Газа не вистачає. Взагалі ситуація в країні. Це ну, не без лише... газу опалювальний сезон пройти неможливо. Неможливо. Тому ситуація та, яка є, говорить про те, що певні ризики опалювального сезону, вони існують. Другий величезний ризик опалювального сезону – це гроші. Починаючи від платіжної дисципліни споживача і закінчуючи те, що урядом прийнято рішення підписаний меморандум тарифи для населення залишити на попередньому рівні, різницю має компенсувати міська рада, але дуже строгі правила по розрахунках із знаком «Нафтогаз України» за газ. Тому від вчасності розрахунків споживача за послуги, від вчасності сплати різниці в тарифах з боку Черкаської міської ради нам, а на жаль, ще жодних рішень міська рада не прийняла про виділення цієї різниці в тарифах. Тільки затверджений 4 числа був новий тариф, який дає можливість цю різницю порахувати. А різниця в тарифах виникає через стрімке збільшення основних чинників складових тарифів. Це різке збільшення вартості газу. Для населення газ коштує 7,420, у нас в тарифі трохи більше, ніж 4 тисячі закладено на газ. Досить значний ріст. Різниця фактично половину? Половину, так. Десь на третину виросла вартість навіть більше електричної енергії. Десь половину виросла вартість води, яку ми споживаємо. Інфляція склала більше 10%, ріст заробітної плати. Одним словом, ситуація не на користь населення, не на користь вашої організації теж. Ситуація, вона так взагалі в економіці, тобто це ж загальне явище. Ми ж це бачимо, ми є складовою частиною економічного процесу. Тому все залежить від того, наскільки всі сторони виконують свої зобов'язання, наскільки «Нафтогаз» буде постачати газ, наскільки енергетики будуть давати електроенергію, наскільки держава, місто буде розраховуватися по різниці в тарифах, наскільки населення буде вчасно сплачувати. От від цих всіх компонентів залежить проходження опалювального сезону. Ми технічно повністю готові, ми готові розпочати, вже фактично розпочали, в лікувальні заклади ми підключили до опалення. По лаугові будинки читала була інформація, так, що вже ми підключили в лікувальні заклади до опалення. Сьогодні я подав листа на міськвиконком стосовно того, щоб вони прийняли рішення про запуск опалення в житловому секторі, тому що кліматичні умови для цього настали. А яке рішення політичне прийме міськвиконком, це вже їхня справа. Павло Миколайович, взагалі як складаються стосунки з міськвиконкомом? Тобто, чи є порозуміння, чи є бачення взагалі того? Порозуміння що... є, бачення є. Міський голова чітко розуміє проблему, міський голова допомагає, міська рада і допомагає при підготовці до зими. Тобто, там, де виникають нагальні необхідності стосовно ремонтних робіт, виділяються додаткові ресурси для того, щоб ми ці ремонтні роботи вчасно виконали. В принципі, ми цим і займаємося. Ще досі є певні речі, які ще в ці останні дні треба доробити. Проблема загальна. Проблема в тому, що це величезні кошти. Тільки до кінця року потрібно більше 40 мільйонів гривень фінансового ресурсу для бюджету, того, щоб... навіть міського, це дуже велика це сума. Це дуже велика сума. Ну, а іншого виходу практично немає, тому що коли ми не заплатимо за газ Нафтогазу, ми переходимо із дешевого газу 7,420 на ринковий газ, який на сьогодні більше 40 тисяч гривень коштує. Тому
Представник «Нафтогазу» ледь не кожного дня розповідає про готовність до опалювального сезону, про те, що населення не відчує взагалі цих. Отже, все покладається на дії міської влади і на дії місцевих підприємств. Ви знаєте, коли ми всі виконаємо свою роботу, то ми пройдемо цей опалювальний період. Коли «Нафтогаз» не розмовами, а реальним тиском газу в мережі забезпечить наявність газу. Причому не зараз, а коли розпочнуться справжні холода. Так. Коли місто виділить необхідний ресурс по різниці в тарифах. Коли населення, мешканці будуть вчасно сплачувати за послуги. Це теж необхідно складово. Тому от коли це все відбудеться, то тоді ми пройдемо цей опалювальний сезон без проблем. Тим більше, що ще раз наголошу, тариф для населення залишається на минулорічному рівні, він не піднімається. Ну, це дуже така втішна новина. Що стосується тарифів для інших державних установ, щось є якась ясність? Є. Нема чим порадувати, бачу по вашим емоціям. Так. Там ріст більше, ніж 200% для бюджетних установ. І ріст майже 400% для інших споживачів. Ой, це значні кошти. Я не знаю, як люди будуть. Ну, от ви коли виходити. Отримаєте рахунок, ви ж організація, яка є іншим споживачем. Так, так. Ви отримуєте рахунок, от множте минулорічні платежі в 4 рази. На 4. Так. Так. Це загроза взагалі існуванню багатьох організацій, установ, ну, які реально сьогодні так. функціонують. Тому що і справа в тому, що ціна газу просто космічна. Ну, знову з'явилося повідомлення, що в Європі ціна газу збільшується. Ну, на сьогоднішній день вартість газу в Європі, а в нас договори з НАКом «Нафтогаз» прив'язані до біржових котувань вартості газу в Європі. На сьогодні вона $1600. Так. Це, тобто дуже значне підвищення. Як це більше 40 тисяч вартість газу, тому в минулому році в цю пору було 7 тисяч, тепер 40, навіть більше 40, тому ситуація дуже складна. Стосовно скільки коштує український газ, на жаль, прозорості ніякої. От, і куди він взагалі, звідки береться вартість? Так, і куди він взагалі йде і хто цим користується? Це ніхто не відповідає, це комерційна таємниця. Ран державних якихось інтересів і незрозумілих, до речі, інтересів. Ну, я думаю, це і є топ-корупція країни. Так, так, безперечно. Павло Миколаївич, щодо того, як пройшло літо. Не секрет, що літо для вас це такий період трошечки передихнути, перевести подих, привести в порядок, можливо, якісь свої борги там. Тому що теплові мережі теж зношуються, і ми знаємо, що є певна загроза. Знаємо, тому що періодично зустрічаємо розриті вулиці, канави і так далі, так далі, так далі. Чи вдалося зробити те, що спланували, і чого нам вдасться уникнути завдяки цій роботі? От ви знаєте, як не парадоксально, у тепловиків більше роботи літом, чим зимою. Так, так. Як не парадоксально. Тому що основна маса робіт – це робота в літні місяці, в міжопалювальний період. Коли включене опалення, фактично робота є плановою, стабільною. І коли нормально підготуватися влітку, то зимою все йде як потрібно. Зроблений великий обсяг робіт, виконаний повністю план по гідравлічним випробуванням, по замінам мереж. Ми проводимо велику реконструкцію котельні в центрі міста. Котельні, яка забезпечує центр міста, це котельні по вулиці Дашкевича, 62. Ми зараз на фінішній прямій цієї реконструкції. Фактично це нова велика районна котельня. Там залишилися тільки, по великому рахунку, зовнішні стіни. Все внутрішнє обладнання замінено. В результаті цієї реконструкції ми зменшуємо споживання електроенергії більше, ніж в 2,5 рази. Майже на 10% зменшуємо споживання газу. Це дуже великі результати. Результат? І термін окупності буквально пару. При нинішній ситуації це взагалі дуже гарний результат. Термін окупності такої реконструкції буквально пару опалювальних періодів. Це реконструкція, передбачена інвестиційною програмою підприємства. На наступний рік планується реконструкція ще однієї котельні. Це котельня, яка забезпечує район університету, котельні по вулиці Хрещатик. І таким чином
Ну, ми фактично доходимо вже до завершення таких масштабних реконструкцій котелень. Павло Миколаївич, от, ну, сьогодні ви такий спокійний, урівноважений. Це значить, що ви втомилися вже від цих проблем? Чи значить, що ви більшість із них вже якось більш-менш успішно розрулили? Що скажете на це? Ну, дуже був важкий останній тиждень. Справа в тому, що вирішувалося питання, що робити з тарифами. Ми реально були перед величезною загрозою. Тому що, щоб не були прийняті ці рішення, які були прийняті міським головою стосовно різниць в тарифах. Ну, ми всі спостерігали взагалі за цією конфліктною ситуацією, да. За виступом міського голови. Можливо, він, власне, і допоміг цей виступ, якимсь чином розрулити ситуацію? Ну, ви знаєте, міський голова не залишився, скажімо так, безучасним. Вдалося, і інші міські голови також активно приймали участь. Ну, ми бачили тільки Черкаси, відповідні події відбувалися там і в Львові, і в Дніпрі, і в Чернігові, і в Житомирі, і в Києві. Тобто вдалося на важких переговорах з асоціацією міст із урядом вдалося добитися зниження вартості газу для бюджетних установ. Зафіксована ціна до кінця опалювального періоду 16 тисяч. Це досягнення, тому що інакше ми б взагалі не змогли пройти цей опалювальний період. Досягнута домовленість, що збільшиться доля відрахувань державних і загальнодержавних податків, податків з доходів фізичних осіб на 4% більше буде лишатися у місцевих бюджетах. Це додатковий ресурс, який дозволить направити кошти на компенсацію різниці в тарифах. Але все одно все було дуже, дуже складно. Тому що, зрозумієте, коли немає різниці в тарифах, підприємство стає зразу під загрозою функціонування. Потрібно виплачувати заробітну плату, коли немає доходів, наприклад, немає коштів на інвестпрограму, на ремонти, на модернізації немає коштів, значить, треба звільняти тих людей, які це роблять. Безперечно. Ну, ви ж розумієте, іншого виходу немає. Це досить велика кількість людей, стояла реальна загроза звільнення цих людей. І завдяки... Що значить зараз залишитися без роботи, так? Звичайно. І вам без працівників. А потім де цих працівників знайти, коли ситуація покращиться. Тому вдалося досягнути... Було багато популізму, було багато просто крику. Ну, як завжди. Хтось реально вирішує проблеми, а хтось набуває якийсь певний авторитет, такий сумнівний. На сьогодні, тобто, ситуація стабільна. Є бачення у міської влади про те, щоб де різниця в тарифах. Ще раз кажу, що на сьогоднішній день ще не прийняті відповідні рішення, але я сподіваюся, що на найближче планове засідання міської ради вони будуть підготовлені і будуть внесені відповідні зміни до міського. Ну, добре, що у вас є конструктивний діалог з міською владою. Добре, що ви знаходите порозуміння і не лише з міським головою, а й з колегами по депутатському корпусу. Це дуже важливо. Тому є надія. Ви знаєте, депутатський я приємно здивований і вражений. Я приємно зважаючи здивований на свій багаторічний депутатський досвід. Я вам хочу сказати, що це сама професійна і сама менш популістична міська рада за останні роки. Тобто люди вболівають за місто. В принципі, я можу сказати, що в міській раді немає такої явної тупої опозиції. От я проти, тому що проти. Тому що проти, так. Всі зібралися, у всіх є свої політичні погляди, всі представляють різні політичні команди, але коли мова стоїть про вирішення міських проблем, то всі політичні сили об'єднуються. От, наприклад, останні там рішення по прийняттю по бюджету міста і так далі, ну, фактично одноголосно. Це приємно. Одноголосно. Це приємно. Тому що, ну, якось є оцей розподіл на політичні питання і питання життєдіяльності міста. І дуже б не хотілося, щоб в ці стосунки втручалися ззовні і пробували їх руйнувати. Ну, місцеве самоврядування, власне, достатньо такий сталий інститут. Будемо сподіватися, що вам вдасться втримати оборону. Павло Миколаївич, ну от про тарифи ще хотілося б поговорити. Багато чула про те, що в інших містах, обласних центрах України тарифи, в принципі, ще вищі, ніж у Черкасах. Ви, певно, володієте ситуацією. Як Черкаси взагалі виглядають в порівнянні? Ну, в нас дійсно один із достатньо низьких тарифів. Ну, я наведу тільки приклад. В нас у Смілі тариф вищий, в Смілі, Умані, Канєві, в нас тарифи вищі майже на третину, чим в Черкасах. По інших обласних центрах в значній мірі тариф дещо вищий, чим у нас.
Тому ми ще так утримуємо. Ну, у нас, по-перше, в нас знижує тарифи те, що в нас є частина так званого покупного тепла від Черкаської ТЕЦ, яка дешевше, бо воно вугільна генерація. Ну, ми платимо за це екологічними наслідками, дихаючи відповідним повітрям, але ну, разом з тим це є якби позитивно стосовно вартості енергоносії. А плюс у нас одні з найнижчих в Україні рівнів втрат в мережах. Тобто, коли більшість... Це табло... значить, що мережі, в принципі, в достатньо хорошому технічному стані, не тільки так? Мережі, взагалі організація роботи і котельне обладнання, проведена значна кількість реконструкцій, поставлено вже нове обладнання стосовно і насосного обладнання, і самих мереж, і котельного обладнання. В результаті цього ми маємо рівень втрат в мережах нижче нормативних. Більшість міст України мають рівень втрат в мережах вищий і значно вищий, ніж нормативний. Ми маємо нижче нормативних рівень втрат. Павло Миколаївич, я пам'ятаю, що ми колись в цій студії говорили про те, ви буквально з таким побудинковим реєстром ви розповідали про те, що треба змінювати оцю ситуацію, треба утеплювати будинки, треба проводити ще якісь роботи. Як ситуація нині і як це впливає взагалі на тариф? Тому що дуже багато людей от говорять про те, що от тариф в одному будинку один, а в сусідньому будинку інший. От від чого це залежить? Воно залежить від того, скільки будинок споживає тепла. Є так звана умовно постійна частина тарифа, вона залежить від того, скільки будинок споживав тепла за останні 3 роки. Пропорційно до загального споживання тепла містом. Так. І залежить тільки від цього. Коли будинок протягом останніх років споживав тепла більше, то і платити треба більше. Це стимулює економити. І ресурси по економії колосальні. В рази. Тобто люди все-таки платять... усвідомили, от, особливо ОСББ, знаєте, там, мабуть, вони частина трошки слідкують. Усвідомила. Частина усвідомила. Частина є 3 типи. Ті, хто не усвідомили. І не хочуть. І не хочуть усвідомлювати. Таких багато, мабуть, більшість. Є ті, хто усвідомили, йдуть на модернізацію. А є ті, хто йдуть на прикручування теплоти з метою економії, жертвуючи якістю проживання. Така проблема теж існує. Є ряд будинків, де абсолютно некомфортні умови проживання, порушуються гігієнічні норми, але це підтримується більшістю мешканців таких будинків. Так? І там не в тому навіть діло. Там просто керівник відповідно, там чи старший по будинку, чи керівник ОСББ сильно прикручує подачу теплоносія. В цих будинках серйозний конфлікт між мешканцями, тому що одна частина мешканців готові платити більше, але отримувати жити комфортно, інша частина готова жертвувати комфортом заради економії, і така проблема теж існує. Але я не бачу такої масштабної політики щодо державної політики, я не бачу масштабної, що міської політики стосовно утеплення і термомодернізації. На жаль, можливо, ця зима заставить змістити акценти. Потрібно забувати стримувати тарифи, потрібно перестати стримувати тарифи, а потрібно розпочати модернізацію, термомодернізацію. І тоді тариф не буде мати значення. Для будинка утепленого ріст тарифа там, на 20-30% він не має великого значення. Справа в тому, що, можливо, навіть той приклад от, у того будинку сусіднього, який фактично такий самий, але платить майже значно менше. Не майже. Є ті, що платять в половину менше. Так, так. Тому тут, звичайно... Утеплюватись чи не утеплюватись, питання не стоїть фактично. Не стоїть. Питання тільки стоїть в тому, що це треба робити. І держава, от тут держава дуже серйозно недопрацьовує. Тому що існуючими чинниками, існуючими принципами стримування вартістю тарифа, ми фактично зупиняємо модернізацію. І це призводить лише до того, що ми збільшуємо споживання природного газу. А ми його повинні зменшити. У нас є реальна можливість зменшити споживання природного газу майже вдвічі. І тоді буде вистачати того газу, який видобувається в Україні. Було б добре. Павло Миколаївич, ще одна проблема – гаряча вода. Знаю, що є певні нарікання деяких будинків на те, що температура гарячої води недостатньо така гаряча, скажімо так, недостатньо така, як хотілося. Від чого це залежить, власне? І чи є якісь загрози стосовно того, що мешканці багатоквартирних будинків якимсь чином опиняться в ситуації без гарячої води? Особливо це стосується холодного сезону.
Щось можна зробити на упередження цієї ситуації? Проблема з гарячою водою є дві причини цієї проблеми. Перша причина пов'язана із станом внутрішньобудинкових систем. Дуже в багатьох випадках, це приблизно десь процентів 80 випадків, проблема пов'язана з тим, що ми даємо теплоносій потрібної температури, а от обладнання, яке всередині будинку, не здатно транспортувати це тепло до споживача. Потрібно проводити внутрішню реконструкцію мереж всередині будинку. І тут нічого з цим не зробиш. Така ситуація існує, і це проблема. Друга ситуація пов'язана з тим, що в цьому році в зв'язку з величезною вартістю природного газу і з невирішеністю ситуації ми йшли строго в відповідності до температурного режиму. Відповідно, ті будинки, в яких старі внутрішньобудинкові системи, і де раніше, коли ми давали кілька градусів більшу температуру, там ситуація була краща, зараз вони почали провалюватися. Друге питання, що в літній, і третій, якби чинник, це те, що в літній період часу ми працювали в значній частині мікрорайони, ми працювали на покупному теплі Черкаської ТЕЦ, в зв'язку з тим, що воно дешевше. Ще раз наголошую, що ми пройшли все літо із ціною в тарифі, яка була значно нижча тарифної. Значно нижче ринкової. Наша тарифна ціна була значно нижча. Ми економили купували покупне тепло в Черкаської ТЕЦ. Враховуючи стан мереж, враховуючи теж складність, з якими стикалася станція, були певні проблеми при різних режимах роботи станції із подачею теплоносія. У кого була така ситуація, в кого немає, в кого була проблема з якістю води, індивідуально кожен має звернутися за перерахунком. Написати заяву про проведення перерахунку. До речі, Павло Миколаївичу, я розумію, що до вас всі не звернуться. Куди звертатися взагалі? Як регулювати це питання? Звертатися або в відділ прикордонника Лазаренка 6, або листом, або електронну адресу через сайт. Угу. Тобто можна звернутися без проблем. Я звертаю увагу, що всього лише 12 чи 13 міст в Україні залишилися цілодобовою гарячою водою. І Черкаси в тому числі. І рівень якості гарячої води у нас теж досить непоганий в порівнянні з іншими містами. Є ряд будинків, які в цьому сезоні мали певні проблеми. Це було якраз пов'язано з схемою теплопостачання, де була підключена Черкаська ТЕЦ і де все було досить непросто. В цілому нам вдалося втримати гаряче водопостачання, тому що, я нагадаю, весною стояло питання взагалі, чи воно буде існувати. Так, були такі побоювання, ви мене налякали тоді, коли ми з вами спілкувалися. І тому зараз більше підстав для оптимізму. Звичайно. Так. Павло Миколаївич, дуже дякую вам за розмову. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в нашу студію завітав Павло Миколаївич Карась. Він є очільником комунального підприємства теплових мереж Черкаси Теплокомуненерго. І взагалі по його заспокоєному, достатньо втомленому, але заспокоєному вигляді, я роблю висновок, що Черкаси будуть з теплом. І, в принципі, він запевняє, що завдяки його активній співпраці з Черкаською міською радою, завдяки такій небайдужій активній особистій позиції, тарифи для населення в цьому році збільшені не будуть. Тому це дуже втішна новина, Павло Миколаївич. Дуже дякую, що ви доклали значних зусиль для того, щоб так було. І дуже дякую, що ви продовжуєте, виконуєте свою роботу. Тому що коли тепло, добре там, де тепло. Як там ваш девіз? Так, і саме головне, я вдячний Черкаському міському голові, я вдячний всім міським головам України, я вдячний Асоціації міст, виконавчому директору пану Слобожану за величезний обсяг роботи, який був проведений останні тижні, останні дні. Я вдячний, що все-таки цей меморандум, який підписаний, хоча це принципово неправильний документ, це неправильний шлях держави по регулюванню ринку теплопостачання, взагалі по регулюванню цієї послуги, але все-таки цей меморандум дає якусь надію на адекватне проходження опалювального періоду. Будемо сподіватися, що так і буде. Уже з оптимізмом Павло Карась, очільник Черкаського комунального підприємства теплових мереж Теплокомуненерго, сьогодні був гостем нашої студії. Дякуємо, що слухали нас і дивилися. До побачення. Щасливо.